до цього. Ми вже бачили на Медовому майдані їхні сцени і їхні накази. До чого воно привели сьогодні, кров лється. Хірургічна операція повинна бути швидка. І до перемоги. До перемоги всі вперед. Всі об'єднуємося і рухаємося вперед. Тиснемо на них, а мінти переходять на сторону людей. У вас немає іншого вибору. Інакше повториться те, що було з перекутівцями недавно на заправці ВОК. Ви будете чітко розуміти. Всі вперед! Побачили, що це Верховна Рада, це не Верховна Рада українського народу, а це Верховна Рада олігархів і зрадників. Сьогодні ми побачили нову коаліцію, окупаційний блок разом з іншими партіями привладними. Сьогодні проголосував за зразу державних інтересів. І сьогодні ми бачимо, що відбувається. Ми бачимо, що зброк проти людей кинули. Голосувати за зміни до Конституції. І тут, звичайно, нам треба приходити більше. Нас мають бути не просто тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, для того, щоб захистити себе і свою країну. Слава Україні! Слава Україні!